матч за третє місце Голд-ліга, Юкса Тарасівка, Вінсмарт Вінниця. Також відбулися півфінали Сільверліга. Атлет 3, Галичина Трускавець. Наступні матчі у нас по 2017 році. На першому полі Атлет 3 Київ, Галичина Трускавець, перше поле. Друге поле Вісоша Грабівці, перший склад проти Вісоша Грабівці Доліви, другий склад. І третє поле у нас Оболонь 2, Скала Моршин. Відповідно, після цього відбудеться на першому полі фінал Голд-ліга, футбольний центр Коваль 1-1 стрій. На другому полі матч за третє-четверте місця Голд-ліга Юкса Тарасівка, Вінсмарт Вінниця. І фінал на третьому полі Сільверліга, Ніка, другий склад Івано-Франківськ, Коваль 2. Так. Славік. Типу поля? Щоб ти стояв посередині на два поля? Можна, так можна. Тоді я зараз скажу. Увага, поправочка. Фінальні матчі. Фінальні матчі 2017 рік. Перше поле у нас зіграє футбольний центр Коваль 1-1 стрій. Це перше поле. Друге поле у нас відбудеться фінал Сільверліга, Ніка 2, Івано-Франківськ, Коваль 2. І третє поле, матч Голд-ліги, матч за третє місце Юкса Тарасівка, Вінсмарт Вінниця. Третє поле. Я не маю попереду, Славік попереду. Ну я знаю, що йде. Сюди я подивлюся, сюди я можу. Дай маю. Я там Добре, так скажеш. Диктора треба. Sì.
Перше поле. Перше. Ми на першому, а ви кажете, ми на першому. Ні, Атлет, Джуніор, А, вони виграли, давай. вони тут грають. Ти маєш один на один величина. А я казав, що за великий. Славі, все йому добре сказали, він один величина, ніби Я по 18. Я по 18. ти оголосив 18, я назвав 17. 17 я казав. Я не казав 18. Я казав 17. Я тобі чого? Ладно, все, ти Я казав. що мені тут зачем? Нічого не зачем. Дивись, я не знаю, що тут зачем. Що на першому полі грає Джуніор Що Сей. тут пише? Тут що пише? То Оксана з тобі пише, тут Стартівський, яка різниця? Що ми тобі пишемо? Один на один Галичина. Один на один Галичина. За 5-6 місце. На першому полі Атлет і Джуніор Сейф і за 7-8. Стоять же там, і це і стоять. А це 2018 рік зараз відбудуться матчі на першому полі Атлет 2017 Джуніор Сихів. Друге поле, матч 5-6 місця 1 на 1 стрій, Галичина Трускавець. Після цього відбудуться матчі вже фінальні у нас. У фіналі зустрінуться команди Ужгород Білі Джуніор Львів, поле номер 2, поле номер 1. Матч за 3-4 місця, чемпіон Київ Ужгород Синій. Трускавець на полі 1 на 1 стрій.
кажуть, що дивиться на Австралії каналі.
крутити? Що зробити? Крутити чи
Я маю своє 50 забрав. Всіх позаберуть. Вже готували. Вставлю. Давайте. Ставте сюди.